трудодень в Атлеті продовжується. Время 19:40. Казимир вже муським робить. Штатський тільки прийшов. О, це Ніколай. Наш хлопець. Сільський, простий. Водовський, майбутній атлета. Шорти в нього гарні, як має. Голубі в мене такі. О, Тріс із блока стоя. Сьогодні без брата. Музику слухає. Да, добрий день. Респект. Да, що там Шахтер з міста? Передаємо привіт. Не захватили там ще міськвиконком? А дівчат не захвачують? Пісня є ця хітова цього року. Розібрали всіх дівок в місті. Да, нема де з ким вийти навіть. Да? Да. Який випуск вже? Підіслати їм там? Да, ні, сьогодні третій. Да, хлопці теж щось задумали. Крайне рідко використовує Юра фат. Жим узким фатом. Да, Морозу привіт. Мороз, да. Коли патрони дадуть? От братви. От братви, да. Все. Я тут є. Балаболка. А де цей, що послав на себе? Пішов до нас. Де він? Немає Юрка.